Продуктивна робота та депутатський демарш. Цим запам'ятається перше засідання Хуської районної ради. Розпочалось воно з прийняття присяги районних депутатів, після чого без пояснень свої позиції три політичні сили покинули залу засідання. На превеликий жаль, у роботі сьогоднішнього засідання не прийняли три політичні сили. І це дуже прикро у контексті того, що буквально за 5-10 хвилин перед тим, як вони покинули залу засідань Хуської районної ради, вони прийняли присягу, де йшлося про сумлінну роботу на благо мешканців Хуського району. Робота першого засідання, незважаючи на все, виявилась продуктивною. Більшість депутатів обрали голову районної ради, ним став Назарій Павлій, його заступником обрали Михайла Станка. Ухвалили і тимчасовий регламент роботи сесії, також, що важливо, запустили процес фінансово-бюджетного функціонування розширеного Хуського району. Сьогодні депутати Хуської районної ради 8-го скликання новоутвореної Хуської районної ради після адміністративно-територіальної реформи, адже, як ви знаєте, до Хуського району приєднали Іршавщину і Міжгірщину. Крім того, на сьогоднішньому пленарному засіданні ми затвердили регламент роботи Хуської районної ради, а також утворили бюджетну комісію з тим, щоб забезпечити належне функціонування та життєдіяльність Хуського району. Нам критично необхідно було утворити бюджетну комісію тимчасово. Ми це зробили.